Слава Богу! Слава Богу, Церква Спасіння! На віки слова! Я запрошую вас, ви можете присісти. Маю сьогодні таку честь нести служіння, нести слово, яке вірю, що Господь поклав мені на серце. Я прийшов, скажу, всі раді мене бачити. Я вже зайшов в пастирську, кажу, ви знаєте, говорю, помнять мене, не забули. Пішов в кафетерій, кажу, зробіть мені каву, яку я люблю, і зробили. І ви знаєте, як я люблю, зробили в чашечку. І що ви думаєте, мені сказали? Говорять, що а ми всім в чашечку робимо. Хочеться бути трошки особливим, да? Але кава, як завжди, смачна, слава Богу. І я дякую, що дійсно я в сім'ї, я вдома. Я скажу, відчуваєш, що всі раді тебе бачити. Відчуваєш цю сімейну атмосферу, цю любов. Любов, саму справжню Божу любов. Я скажу, і цю любов можна відчути тільки в сім'ї. Справжню любов ти відчуваєш в сім'ї, в церкві. Господь нас благословляє. Слава Богу, водичка на місці. Да, бачите, кажуть, нічого не змінилося. Але чомусь мені здається, наче ряд здвинувся ближче до сцени. Більше стульів, бачите, таке щось змінилося, вас стало більше, слава Богу. Бог благословляє. І я скажу, це не може не радувати, що церква росте, Божа благодать прибуває тут. І, ви знаєте, я, можливо, вже і розповідав вам колись, що у кожного є свої улюблені місця в Біблії. І от для мене, як девіз, мабуть, це місце із Біблії, я дуже його люблю, це об'явлення або Откровення Йоанна Богослова, 21 глава, 7 вірш. І тут написано, переможець успадкує все, і я буду йому Богом, а він буде мені сином. От я над цим віршом розмишляю, да, маю роздуми постійно. І от останнім часом, знову, знаєте, от він періодично приходить. Так от ти підходиш до нього, прочитуєш, перечитуєш. І раніше я думав, переможець, це значить, ти маєш бути постійно в боротьбі. А тут для мене вірю, що Господь проговорив і показав трошки другу сферу цього вірша, і я побачив, що за кожною перемогою стоїть якась ціна, яку ти маєш заплатити. Сьогодні, мабуть, актуально, ми бачимо, зараз війна відбувається, і Україна, вона має бажання перемогти ворога, повернути всі землі просто в межах України. І я вірю, що Господь хоче благословити, і Бог має силу, щоб дійсно Україна повністю перемогла. І от до мене приходить розуміння, скажімо, але за цю ціль, за це бачення треба заплатити особливу ціну. Я скажу, яка ціна? Ми розуміємо, що це ціна – людське життя. І от наскільки дійсно ми готові платити ціну, і наскільки буде нам цінна ця перемога. Бо що є ціна, да? Коли ми, скажімо, платимо ціну, ми розуміємо цінність досягненого. От якщо щось дуже дороге ми отримуємо в своєму житті, ми починаємо його що? По-особливому цінувати і берегти. Чим більша ціна заплачена, тим більше ти починаєш берегти, оберігати, я скажу, лілеяти таке слово російською мовою, здається, але все одно от так воно говорить, що ти починаєш дійсно, як тендітно відноситься, лілеять по-українськи, хтось перекладе? Є у вас перекладачі? Плекати, да, дивіться, теж, бачите, плекаєш. Яке чудове слово, да? І дійсно в тебе особливе відношення до цього. І от я для прикладу візьму сразу місця із Біблії, далеко не буду ходити, про ціну. Ми знаємо, що самий відомий вірш з Біблії, Іоанна 3,16, бо так полюбив Бог світ. По-другому скажу, бо так Бог полюбив людей, що віддав, що саме цінне, що в нього було. Як я казав, що за любою ціною стоїть якась певна мета. От, і для того, щоб Бог дарував спасіння всім людям, бо написано в Біблії, що хоче, щоб усі люди спаслись, є воля Божа і бажання, щоб кожна людина, яка приходить, до нього була спасенна. І саме більша ціна, він віддає саме рідне, що в нього є, це його син. Я для себе задав питання, Боже, от якби мені запропонували, віддай свого сина. Я скажу відверто, якщо я, можливо, пішов, міг би пожертвувати собою, можливо, не буду казати на 100%, то сина я точно не віддав би.
Чому? Ну, я думаю, що Бог так само знає світ, як і ми, а може трошки краще. Амінь? Да, бо Бог нас створив, Він бачить наші серця. Але коли ти дивишся на людей, на їхню поведінку, на їхнє ставлення, як вони ведуть себе, тут вони за, тут вони проти, тут вони говорять «Ісус наш цар», потім говорять «Розпні його», да? Тобто міняється серце. І я думаю, що за таких людей я б свого сина не віддав ніколи. Бо я розумію, що після того, як ти віддаси, ти ще можеш і якусь докору отримати, скажімо, тебе ж ніхто не просив. Але батько, він розуміє, що будуть і докори, що будуть зовсім різні люди, зовсім різне відношення. Він іде, він платить свою ціну до кінця. Найбільша ціна він віддає свого сина. Далі я собі дивлюсь про Ісуса. От у нього він теж заплатив, мабуть, найбільша ціна – це була його життя. Він залишає небо, він Божий син, у нього всі умови. І ось в Гефсиманському саду відбувається такий невеличкий діалог. Зараз зачитаю вам вірш. Ну, нагадаю, це коли Петро звертається і говорить, скажімо, домінує тебе чаша сія десь. Він говорить, що на що тобі страдати? Да? І він говорить, чи ти думаєш, що я не можу вблагати мого отця, аби він дав мені понад 12 легіонів ангелів? Ну, це приблизно. Легіон, це, якщо я не помиляюсь, від 4 до 10 тисяч. Скажімо, візьмемо в середньому 6 тисяч. Це 72 тисячі воїнів. І яких воїнів? Це ангели, це отборні, да? Відбірне військо. Я думаю, всі проблеми можна було рішити не тільки в Ізраїлі. Я думаю, так, такий крусейд по всьому світу зробить, і все змінилось би. Він говорить, що я можу рішити це по-другому. Але, скажімо, не ця ціль, не ця моя задача. Я не хочу насильно нав'язати вам віру, насильно нав'язати вам любов, прощення і спасіння. Я не для цього прийшов. Я приніс мир, я приніс любов. І якщо я не заплачу ціну повною мірою, я не отримую людські серця. Бо насильно серце ти не отримаєш. Є така приказка, да? Насильно мил не будеш, тобто ти не полюбиш. І от у Бога було бажання отримати серця людські, що Господь зараз і робить. Якби Ісус не пройшов свій земний шлях, якби Він не заплатив ціну, ну я думаю, що не було б таких зібрань зараз, не тільки по Україні, а в всьому світі. Їх би не було. Тому що людина б, можливо, обозлилась. Я не знаю, як би там склалось далі. Але Він пройшов свій земний шлях. І ми маємо, знову ж таки, розуміти, що кожна ціль, вона має свою ціну. І от якщо ти маєш якісь бачення, в тебе є якісь цілі, ти чогось хочеш, от щось хочеш отримати, ти должен бути готовий заплатити цю ціну. І от питання, чи скажемо, дійсно, от у нас є бачення, у нас є цілі, у нас є прагнення іти до чогось. От людина так створена, ми чогось завжди бажаємо. Але чи завжди ми готові платити ціну? От питання. Це так, для роздумів. Це не тема проповіді. Це, як то говорять, то все присказка була, да? Але я вам хочу сказати, що дійсно воно стосується теми. Бо іноді дійсно ми проходимо якісь певні моменти, ми доходимо до якоїсь, скажімо, уже межі. От є межа, далі якої ми вже не можемо двинутись. Але все ж таки прагнення ще є. От у нас зараз, ви знаєте, який місяць? У вас обновлення. Я думав, що може тільки у нас в церкві. Всюди, да, місяць обновлення зараз. І десь іноді нам треба обновлюватись, бо ти доходиш до якоїсь межі, і буває, що в тебе не вистачає чого? Сили. Да. От ти дійшов уже до межі, і тебе не вистачає сили. Але ж ми завжди розуміємо, що, знову ж таки, якщо ти хочеш двинутися далі, за це прийдеться що? Платити якусь ціну. І для цього треба буде що? Працювати. Працювати. Треба буде прикладати зусилля, і, можливо, немалі зусилля. Якщо хтось молиться за спасіння своїх близьких і рідних, я скажу, це треба дуже великі зусилля прикласти. А якщо не віруючи, все, скажімо, все сімейство, всі проти тебе, це дуже непросто, бо ти воюєш, да? Тебе відбуваються військові події тільки з духовним світом. Одні зараз борються, воюють на фронті, ми зараз молимось і боремося тут. Так само за перемогу в Україні. Ми ведемо молитви, ведемо духовну боротьбу постійно. Ми в цьому зараз живемо. І десь, ну, навіть і ми вже зараз, тягар уже цієї війни, він на нас дає, і ми що? Десь привикаємо, десь розслабляємось, але ми розуміємо, що ще не завершено. І ще цієї цілі ми не отримали. Я ось сьогодні на річниці був у вас.
Я не знаю, чи хто помнить, чи ні. Да. Та у нас теж, бо бачите, тут дивлюсь, улибаються. Я скажу, я себе не відчуваю, що я гость. Говорять, ми раді гостями, я не гость. Я рідний. Да, я ж свой. То я хочу сказати, що дійсно, я так подивився, слава Богу, зал наповнений. Вже ну, практично, начебто, так подивитися, церква функціонує, все добре. Але я думаю, що у Господа трошки більші плани на це все. І от іноді ми знову ж таки дійшли до якоїсь межі, і я розумію, що дуже важливо, щоб були цілі і треба двигатись далі. Чому не можна зупинятися? От як ви вважаєте? Ну, я підкажу, в Біблії написано, лучше був ти холоден или гаряч. Бо коли ти зупиняєшся, я скажу, якщо ти дивишся, начебто все в тебе влаштовує, ти вже якоюсь певною мірою, якоїсь цілі досяг. Ну і начебто, що тобі ще треба? Да? Що ще потрібно, щоб встретити старість? Але все ж таки у Господа трошки інше бачення. Він розуміє, що якщо ти станеш теплим, ти, ну, таке є неприємне слово, почнеш трошечки загнивати. І Господь хоче благословити, бо хоче, щоб ми двигались далі. Щоб ми відкрили ще не одну церкву. Бо я скажу, маса людей, які нуждаються в Ісусі Христі. Просто маса. В першу чергу, я все ж таки хочу націлити проповідь на те, що ми маємо нести Євангеліє. Але я вірю, що коли ми будемо нести Євангеліє, Бог буде благословляти нас і в іншому. І от проповідь моя називається «Секрети Ябеца». Знаєте, що таке Ябеца? Я не пам'ятаю, що Біблію не читаєте? Ну, я вам зараз як скажу, хто це такий, ви одразу з облегченням вздохнете. Ябец – це українською мовою, а російською буде Іавіс. Молитва Іавіса нам знакома? А, то таки ми читаємо Слово Боже. Амінь. Ну, ви знаєте, я сам, коли читав, я сам був здивований, думаю, чому так по-різному імена звучать. Але в українській Біблії Ябец. Трошки ім'я змінилося його. І от перша хронік, 4 глава, з 9 по 10 вірш, я хочу, щоб ми з вами почитали. Взяли Біблії, перша хронік, паралепомінон. Перекладаю, бачите, треба трошки перекладати з української на російську. Треба ще одного перекладача. Да, перша хроніка, або перша паралепомінон, 4 глава, з 9 по 10 вірш. Ябец був найславнішим серед своїх братів. Його матір дала йому ім'я Ябец, говорячи, «Я народила його в муках». Ябец молився до Бога Ізраїлю, говорячи, «О, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі, нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав». І Бог дав Ябецу те, чого він просив. Важко привикнути, да, до цього імені. Іавіс якось воно вже нам созвучніє. Молитва Іавіса. А тут прийшов і розказує нам якісь інтересні імена. І от дійсно, от, дуже цікава молитва. І в чому секрет? Секрет Ябеца. От, вона для мене особлива. Я вже колись проповідував навіть на цю тему. Але ви знаєте, що написано в Біблії, «Я творю все нове, і Господь дав мені відкриття і погляд на це все зовсім по-другому. І перше, знову ж таки, ми вертаємося, це, запишіть собі, пункт перший, усвідомлення ціни. Усвідомлення ціни. І мама, так скажемо, жаліється, можливо, а можливо, ні, і каже, його матір дала йому ім'я Ябес, говорячи, я народила його в муках. І як раніше, коли перший раз проповідував, мені здавалося, що, ну, десь, знаєте, що мама сказала, народила його в муках, як нарікання, можливо, трошки. Мені здалося, що так звучить. Я народила, я страждала. Але, ну, вірю, що Господь мені показав, говорить, що в цьому є усвідомлення ціни. Знову ж таки, я кажу, чим більшу ціну ми платимо, да, тим більше ми цінуємо те, що ми отримуємо. І от коли вона народжувала свого сина, можливо, в неї були переживання, як пройдуть роди, щоб нічого з дитиною не сталося, да, щоб вона народилася здорова і жива. І вже коли в муках вже воно все завершилось і відбулось народження, я думаю, що радість тоді була в неї неймовірна. Але десь вона нагадує і каже, що я заплатила ціну. Каже, я усвідомлюю, що мені моя дитина далась нелегкою ціною.
Я не знаю, чи були в неї ще рідні, ну, діти після Ябеца. Там написано, що були в нього вроді якби брати і сестри, і родичі. В Біблії просто є такий, бачите, треба вчити українську мову. Момент, будемо так казати, що там вказують, якщо говорять брати і сестри, то іноді в це родословне входять і двоюродні брати і сестри. Двоюродні, троюродні, все сімейство входить. І тому, я скажу, сразу говориться про велику сім'ю. І от чи були всі рідні, чи ні, невідомо, але в нього було багато братів і сестер. Написано, що він став більш відомим з усіх братів і сестер своїх. І от мама, вона усвідомлювала, що я заплатила за нього велику ціну. Я не просто так. Я думаю, що більше того, вона десь наставляла і вчила його, кажучи йому, що ти маєш розуміти, що ти мені дався непростою ціною. І це було, можливо, навпаки, не як дорікання. Вона сказала, що Господь приготував тебе для чогось особливого, бо за тебе була заплачена велика ціна. Я скажу, і не нехтуй своїм життям. Ну, можливо, ти міг його втратити. Були тяжкі потуги, але Бог хоче зробити щось особливе в тобі і в твоєму житті. Чому, я думаю, чому змінилось моє мислення в цьому плані? Бо написано, що він став, зачитаю, щоб не бути голослівним, я це був найславнішим серед своїх братів. Найславнішим. Ви розумієте, я скажу, що десь він був, ну, будемо говорити, самий знатний. В почоті, да, в нього була особлива повага. Я так розумію, що він був в усіх сферах, скажімо так, славний, і в бізнесі, і в служінні, і як син, скажімо, його поважали. Бо за щось одне не поважають. Говорять, ну да, в нього є хороші риси характеру, да, а все остальне. А якщо написано славніший, то його поважали в усьому. І от десь, я скажу, це все було донесено від батьків. Це дуже важливо, я скажу, у вихованні дітей, от якщо у нас є діти, то ми маємо доносити до них, що вони родились не просто так, скажімо, щоб відбувати тут на землі, скажімо, ну, може, ти кимось станеш, а в тебе є якась особлива місія, яку приготував Бог особливо тільки для тебе. Ви розумієте, я скажу, вкладати, що ти не просто так собі родився, ти особливий у Господа. Амінь. Ну, я хочу, щоб ви знаєте, таку зробили таке тренування або ісповідання. Поверніться до сусіда і скажіть, що ти особливий у Господа. Будемо піднімати свою самооцінку. Ви особливі у Господа. І я вам скажу більше того, у Господа є особлива місія для кожного із нас. І дуже важливо усвідомлювати, що за нас, от за нас була заплачена дуже велика ціна. Як я вже говорив, що Батько, що Ісус, вони прийшли до кінця. І вони заплатили ціну для того, щоб ми усвідомлювали. І починається з усвідомлення, що ти не просто так, як Малиш і Карлсон, пам'ятаєте мультик, да, говорить, що, скажімо, скільки я стою? Говорить, ну, ти без сцени, говорить, так, а можна виділити цих фінансів хоча б на собаку? Да? Десь я скажу, ми без сцені у Господа, і ми повинні це усвідомлювати. І Бог нас хоче благословляти. Але є ще якісь секрети, я скажу, ми поки перші, от ми вже усвідомили, що ми дійсно цінні. От я про здоров'я хочу приклад навести, от щоб ми усвідомили, наскільки важливе здоров'я. Я думаю, чим старше, то ми розуміємо. Але коли я сюди трошки більше місяця назад, більше трошки місяця, супруга підказує, попав з інсультом в лікарню. 2 місяці, так? Да? Да, у тестя мого інсульт, і от я з ним цю ніч їду в лікарню, я там залишаюсь, і мені цієї доби вистачило, щоб пережити і відчути все, що відбувається в лікарні. Це наче небагато, так? Да? Але от добу я провів практично в лікарні. І що мене саме більше вразило, ну там було багато і цікавих моментів, але от, скажімо, коли чоловіки і приблизно десь від 50 років отак от потрапляють в інсульт, там я бачив, дуже молодих там мало було, але от від 50 років і старші. І от коли вони вже лежать, і я бачу, як вони декілька чоловіків, ну чоловіки, ви розумієте, і вони починають плакати. Від чого? Від безсилля. Тому що я скажу, тут ти був на ногах, тут ти був значимий, ти щось міг і все, а коли до тебе приїжджають, а родичі різні, до одного приїхала жінка, то вона сварилась на нього, ругала його різними нехорошими словами. Ну, це я кажу, як є, що ти дивишся, а другі родичі, вони тільки дивуються цьому. Але коли ти був в здравії, в силі, ти був нужний, а потім ти розумієш, що ти стаєш ким?
ти стаєш обузою. І я вам хочу сказати, що я бачив декілька чоловіків, вони просто плакали від безсилля. Я розумію, що здоров'я треба цінувати. Я не знаю, хто як живе. От, ну, наприклад, взять, от, я знаю, що є така тенденція їсти все попало, чіпси, пити кока-колу літрами. Але ж я знаю, що воно відображається на здоров'ї. Ну, ми ж віруючі, написано, благослови і їж. Да? Але я щиро вірю, що коли Господь створив людину, в комплекті йшли мозги. Да, що ми маємо мислити, скажімо, що нам треба їсти, що не треба. І десь я хочу сказати, що обмежувати. Я не кажу, я не противник, я теж п'ю кока-колу. Чіпси не їм, бо я їх не люблю. Кока-колу п'ю, але просто є межа. І плюс, я розумію, що треба себе трошки підтримувати, дивитися за своїм здоров'ям. Бо, ну щиро я вам скажу, мені оцієї ночі вистачило, ну не отак, а отак, щоб зрозуміти, що я не хочу бути обузою своїм дітям, я хочу доживати віка повністю в здраві. І просто, як в Біблії написано, і жизнь, в жизнь вічною, сразу раз, і ти вже на небесах. Да? Тобто, я скажу, дуже важливо, от ми цінуємо якісь речі, от ми вже, вони зіштовхнулися з тим, що вони стають безсилі, немощні. І от я просто говорю, я дивився на це, без сліз дивитися не можна було. Трошки відклонюсь. Ви знаєте, я скажу, особлива атмосфера в лікарні. Я там, це так от зробимо, якби перерив такий. Був і один чоловік, у нього з жінкою було проблеми. Тут раз група реабілітологів, чи яких вони сказали, реаніматологів, да, вискакує, починають бігати, жіночки стало погано, зупинка серця. Ну, це все було приблизно 2 години. Бігають, суетяться. Мені дуже сподобалося, як лікарі реагують. Щиро вам кажу. От дійсно вони, от душі, вони з хвилюванням, вони бігали, вони все робили. Я дивився на цього чоловіка. Він, ну так вийшло, що ми рядом даже сиділи, тільки палата була, палати були поряд. І він уже, я не знаю, в горі, там в радості, в розстройстві, він уже перезвонив родичам, все. І потім виходять санітарки, говорять, ну що, дідушка, все нормально. А потім дивляться на його реакцію, ви що, вже її похоронили? Каже, вона ще буде жити. А він уже дзвонився родичам, вже, по суті, ну, ви бачите, я скажу. Я десь його розумію, чому? Бо все так проходило, що я теж вже її похоронив, цю жінку. Ну, ви розумієте, я скажу, що в неї вже другий раз зупинка серця і все, але вони її витягнули. Тож я до чого веду, що здоров'я все ж таки треба берегти. Да. І, знаєте, питання життя і вічності, воно рішається таки тут на землі. Бо тоді уже ти нічого зробити практично не зможеш. Що нас чекає? Тому ми розуміємо, що цінуй. І саме особливе, що ти маєш перше усвідомити ціну, яка заплачена і яку тобі треба платити за те, що ти хочеш отримати. Друге. Цінність Божого благословіння. І бачите, таке ім'я, що я сам забув. Ябец звертається до Бога і каже, якби ти благословив мене. Тобто він не говорить, що, скажімо, до когось там звертається, говорить, піду до пастиря чи до першосвященника і попрошу, щоб помолився за мене. Він звертається до Бога і каже, якби ти благословив мене своїм благословінням. Я теж задумався, думаю, ну дійсно, от для нас іноді легше. Ага, в мене щось болить там, чи щось не рішається. До кого? На кого перекласти відповідальність? Ага. Сьогодні у вас старший пастир Сережа. До нього подойду і хай помолиться за мене. І як би вже мені так здається, наче частину відповідальності я переклав, і хай моя нужда рішається, я йому потім скажу, щось ви молилися, а нужда моя ще не рішилась. Ну це так от я. А Ябец, він звертається до Бога і каже, якби ти благословив мене. От для нього дуже було важливе. Ну, саме перше, я розумію із того, що він молився і спілкувався з Богом, що в нього були дуже тісні стосунки з Богом. Він його знав. Він знав його серце і він знав дію Божого Слова. Чому? В об'явленнях 3.7 написано. Так каже святий істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє і ніхто не зачинить, і зачиняє і ніхто не відчинить. Тут говориться про Ісуса, який має ключ Давида, ключ життя, і просто говориться про дію Божого Слова. Якщо Бог благословляє, ну, в другому місці написано, істина будеш благословенний. І він розуміє, що, скажімо, добре, коли за мене можуть помолитися брати і сестри, да, добре, можливо, коли первосвященик за мене помолиться. Я не кажу, що треба нехтувати цим, ні. Але він розумів, що, скажімо, є саме більше, є
знаєте, твердиня із твердинь – це Боже благословіння, яке Бог дарує мені. Він усвідомив, що, Боже, немає більшого благословіння, як благословіння Твоє. І він каже, якби саме Ти мене благословив. Я розумію, Господи, ну, в нього були такі стосунки, що він мав, ну, скажімо, дерзновення, рівність звернутися прямо до Бога. Каже, якби саме Ти мене благословив, я Тебе прошу. Він мав з ним спілкування, він був з ним знайомий, особисто був знайомий. Він каже, я знаю, батьку, що Твоє благословіння – це буде «дай амінь». І він звертається. Тобто для нас теж секрет, я скажу, в стосунках з Богом Бог хоче нас благословляти. Але я скажу, для того, щоб так звернутися, нам треба мати що? Нам треба мати свої особисті відносини з Богом. Щоб ти міг звернутися до батька і сказати, батьку, якби саме ти благословив мене. Да, я звертався до пастиря, я звертався до домашньої групи. Ну, є якісь у нас нужди і потреби, які от моляться, вони ну, не спішать рішати. Але він говорить, що батьку, я знаю, що ти сильний, я знаю, що ти можеш. І він особисто напряму звернувся. Тож, дуже важливо, щоб і ми розуміли, і цінували саме Боже благословіння. Ми шукали і прагнули Божого благословіння. По-другому скажу, ми прагнули підтримувати з ним особисті стосунки. І Бог, написано в Біблії, що? Прочитаю. Да. І Бог дав Ябецу те, чого він просив. І написано, що і Бог дав Ябецу. От ви представляєте, в двох стихах тут помолився, а тут сразу раз уже і відповідь отримав. Як все швидко. Я скажу, ну, що таке напряму мати зв'язок з начальством, да? То безпосередньо зверху сказали, і вже ніхто не противиться. Ну, ми розуміємо, що, скажемо, чия вказівка. Чим вище тобі звище вказівку дали, тоді вже все, вже треба виконувати. Двигаємось далі. І третій пункт – мають бути цілі і бачення. Я думаю, що ми дуже любимо про цілі і бачення балакати, да? В церкві люблять говорити, що мають бути цілі і бачення, і ми їх маємо виконувати. Тут я трошки по-другому хочу про це сказати. Ну, знову ж таки, в об'явленнях написано «Ось творю все нове». Як ми називаємо іноді ще Бога? Підказка. Творець, творцем. Да. Ми говоримо, що творець. І десь ми є образ і подобія Бога. І Господь нас створив для того, щоб і ми були з вами творцями. Я скажу, от така місія у нас на землі. Ми маємо творити. Ми маємо щось робити постійно і для Бога, і для дітей, і для сім'ї, і на роботі. Це є наша місія. Я думаю, безпосередньо, що ми маємо творити. Тільки не так, що, скажемо, натворив ділов, да? А в хорошому смислі цього слова, ну, ми до цього теж дійдемо, що дійсно от така місія вона возлагає. І Бог говорить, я творю все нове. Ябец розумів, що зупинятися на досягненому він не має. Тут, як написано, Ябец звертається, ну, взагалі, з двома проханнями. Благослови мене своїм благословінням та пошир мої межі. От на цьому слові я хочу межі зупинитися. Да? Знову ж таки, перше, що таке є межі? От він ішов, в нього були якісь цілі і бачення, до яких він дійшов, він досяг, і він розуміє, що далі в нього не вистачає, можливо, сили, можливо, мудрості. Якісь є фактори, які вже зупиняють, і він далі не може двигатися. Все, він дійшов до своєї межі. От є наша межа, людська межа, до якої ми доходимо, і далі ми не маємо сили. І він тоді вже звертається до Бога. Але от що для нас дуже важливо зрозуміти? Коли мене зможе Бог благословити і розширить мої межі? Як ви думаєте, коли? Ну, тоді, коли вони в мене є. Бо якщо ти нічого не почав робити, тебе нічого немає, то нема чого і розширювати, ви розумієте? От дуже важливе питання, ти десь сам до себе задай, скажемо, а що я маю, а в чому я успішний? А де є мої досягнення, які мої досягнення? От, можливо, в чомусь ти преуспівав, а потім твоє преуспівання зупинилось, і ти бачиш, що далі нема розвитку. Ти можеш звернутися до Бога, сказати, Боже, у мене є, от я в цьому був успішним, але я зупинився. І сказати, Боже, розшир мої межі. Можливо, ти був супер-євангелістом, але далі ти не пішов, ти, скажімо, проповідував слово, і люди каялись і спасали, але далі чогось, ну, далі зупинилося. Скажи, Боже, розшир мої межі, можливо, Бог хоче щось іще приложити тобі, Бог хоче щось дати, але Бог буде тільки прилагати туди, де межі вже є. Ви розумієте? Там, де ти виклався на всі 100%. Якщо ти не виклався,
Якщо ти нічого не зробив, Бог не зможе приложити і дати тобі. Ви розумієте, я скажу, бо ми молимося, Боже, благослови. А ти, як в тому анекдоті говорять, ти хоча б білет лотерейний купив. Ну, тобто, ти ніякого зусилля не приклав, а ти кажеш, Боже, розширі, чому Бог не відповідає на мою молитву? Бо, можливо, ти не дійшов сам до межі. Бо, можливо, ти і сам не приклав зусилля на всі 100%. І це дуже важливо усвідомлювати. А які можуть межі поширюватися? Межі нашого розуму, да? Межі нашої віри. Довіри Господу, я скажу. Ну, будь-що, це не тільки може в фізичному плані бути, це може бути і в духовному. Домашня перестала рости. Боже, розшир мої межі. Може, Господь дивиться, і він бачив тобі вже не просто лідера домашньої групи, а пастиря району. О, ти ж боїшся далі глянути. Я вас трохи вдохновляю? Тобто тут всі готові бути пастирями району. Амінь. Слава Богу. Так, хто сказав амінь, потім підійдіть і запишіться, складом список. Так, хто хоче бути пастирем району? Я скажу, слава Богу, це поощряється. Але ви розумієте, що за це треба буде заплатити ціну. І тут знову ж таки готовність платити ціну. Але Бог хоче благословляти. Бог зацікавлений, як ніхто. Я скажу щиро вам, що Бог зацікавлений більше, ніж ми. Тому ми двигаємось далі. І якщо, наприклад, уже ми дійшли дійсно, як то кажуть, до межі, і ми просимо, Боже, благослови, і що нам важливо розуміти? Як це Бог зробить, чи те, що Бог всемогутній? Я скажу, якщо ти молишся і просиш, я скажу, ну не шукай вже других путей, скажи, довірся Господу. Бо я розумію, межа – це коли ти вже не знаєш, що робити. Але довіряйся Богу, і Бог благословить. Бог знає, що робить в твоїй, особливо в твоїй ситуації. Там, де тобі здається вже безвихідна ситуація, і ти вже якісь шукаєш обхідні путі, не шукай обхідні путі, не треба. Бо це тільки уведе тебе від Господа. Довірся Господу. Я не знаю, мені здається, що просто є люди, які зараз особливо вони нуждаються і шукають цього. Не шукай обхідний путь. Бог благословить тебе, тобі треба тільки довіритися йому. І ти побачиш, як Бог буде устраювати. Бог буде благословляти. Те, за що ти молишся, можливо, роками, Бог хоче відповісти на твою молитву. Амінь. І четвертий пункт, останній. І він називається вже так по-сучасному партнерство. Партнерство, так і запишіть. Ну, як я сказав, що я Ябець. Бачите, таке ім'я прекрасне, що сам забував, як звати. Ябець звертається до Бога, як я вже казав, у нього тільки два прохання. Перше, щоб благословив моїм благословенням. Друге, я побачив, що він сказав, Боже, будь моїм партнером. От по-другому, в чому і з чого це я взяв? Зачитаю. Тут написано, нехай би твоя рука підтримала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав. Ви розумієте, я скажу, я хочу твоєю підтримкою заручитися не просто так, скажем, щоб ти благословив мене, але щоб ти і був поряд зі мною, щоб ти дійсно вів і благословляв мене. Звідки він взяв ці слова, щоб я, скажем, не страждав, та, щоб ти був підтримка, бо я іноді сили не вистачає, іноді я щось не можу. Він мав певний життєвий досвід, він прожив життя, він мав досягнення, і він розумів, що, скажем, що якщо я сам добиваюсь, набагато важче. Але якщо в тебе є криша, да, по-українськи, дах, як раніше було в 90-ті, скажімо, у мене є своя криша, так що я не боюсь. Да. І от він говорить, Господи, я хочу бути постійно під твоїм дахом, я хочу бути під твоїм покровом, я хочу, щоб ти був моїм партнером, щоб дійсно, бо я коли досягав того, що я маю, я скажу, дійсно, я заплатив ціну і горював, і розстраювався, я не знаю, може і роптав десь, може і кричав, може був і незадоволений, не написано в Біблії про це. Да, але я скажу, що коли ми до чогось ідемо, і в нас не зразу все виходить, то ми буваємо різні. Я не знаю, як ви, але я от особисто про себе знаю, що буває, що іноді ти робиш, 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 і самий останній момент щось пішло не так, і ти, м'яко виражаюсь, іноді засмучуєшся. Да, вспишки відбуваються. Вспишка справа, вспишка зліва. І ти не знаєш, що робити, як діяти, я скажу. І починаєш тоді, може, навіть і нарікати. Особливо, якщо це не перший раз уже в твоєму житті. І він говорить, Боже, я прошу тебе, щоб ти дійсно благословив, був поряд зі мною. Щоб ти підказував мене і навчав. Бо, говорить, да, до якоїсь межі я дійшов, але далі це набагато більше. І я розумію, що я зможу це все отримати тільки, якщо ти будеш поряд зі мною.
Як ізраїльському народу їм треба був Бог, щоб прийти в пустелі. Бо в пустелі без Бога вони б не прожили і не вижили. І тут він розуміє, що, Боже, я не хочу, щоб моє життя перетворилось в пустелю. Я хочу, щоб ти був поряд зі мною. Четвертий пункт – партнерство. Не бійся заручитися підтримкою сильнішого. Сильнішого, ніж наш Бог, немає. Не бійся бути меншим, я скажу, іноді робити те, що дійсно, ну, Бог буде просити і доручати тобі. Бог хоче тебе благословити. Але тоді він буде з тобою. І будь постійно на зв'язку з Богом. Оце дуже важливо до цього пункту партнерства. Бути на зв'язку. Ти маєш з партнером бути, знаєте, синхронні рухи у вас мають бути. Не робіть от сібятину, а я це попробую, а я то зроблю. Будь на зв'язку з Богом. Це стосується служіння. Це стосується сім'ї. Це стосується роботи. Ви знаєте, що в сім'ї теж треба обновлення? Ви знаєте таке? Що я скажу, за роки ти привикаєш до дружини, вона привикає до тебе. Я ловив себе іноді, що дійсно смаки за них часом міняються. А от коли ти привикаєш, вже так привикли один до одного, і ти думаєш, що там чи жінки це подобається, чи жінка, можливо, думає, мені це подобається. А воно, ти дивишся, воно вже все зовсім не так. Да, я себе усюди буквально недавно поймав. Така дуже цікава думка в мені вкралась в серце. Ми були на риболовлі, я із своїм другом. І трошки пізніше під'їхала сім'я. Я дивлюсь, чоловік і жінка, він ловить рибу, вона сидить на креслі, ну, рибацьке кресло таке рядом. І мене так жаба задавила. Ну, я раніше вважав, що, скажімо, брати жінку на рибалку – це преступлення. Але ви знаєте, от я дивлюсь, скажімо, чи я то сентиментальний стаю, чи що. Ну, я зрозумів, що мені було приємно, якби просто даже рядом ми могли посидіти, попити каву, може там щось взяти з собою. У мене змінились прагнення і бажання. Тобто я почав дивитися на це по-другому. Я вже не їду на рибалку, що у мене ціль – наловити рибу, а просто провести час. Да? І я зрозумів, що мені було б дуже приємно проводити його, коли дружина поряд. Це я просто про те, що я скажу, ми міняємося. Десь Господь нам дає обновлення, наші установки обновляються. Да? І ми стаємо іншими людьми. І дуже важливо, щоб ми не боялись це усвідомлювати і дивитися. Бо межі треба що? Розширювати. Треба розширювати свої межі. Треба дивитись далі, я скажу. Треба не боятися, скажімо, обновлятися. Обновлення, воно дуже важливо. Написано в Біблії, я творю все нове. Бог хоче нас благословляти і обновляти. Амінь. Я запрошую нас на ногу. Я хочу повторити, ще сказати два висновки, які ми можемо взяти для себе із цієї проповіді. І ми будемо молитися. І перший. Ціна і готовність її платити, вона створює результат. Саме ціна і готовність її платити. Коли ми усвідомлюємо, коли ми розуміємо, і вона створює результат. Я коли був на річниці у вас, да? І ми вітали Юрія Михайловича. І я так от собі дивився, я зробив аналіз. З самого початку церкви я тут був. Да, слава Богу, мене Бог благословив, що я був поряд. І я усвідомив. Ви розумієте, те, що ми маємо, ну, можна сказати, от хотілося б сказати от кожному із нас, якщо якісь ми маємо надбання, що це я зробив. Але я розумію, що саме перше, що було, їм була заплачена велика ціна. Вони залишили, вони приїхали, вони посвятили своє життя. І Бог ніколи не буде байдужий, якщо ти будеш платити ціну. Я скажу, це те зерно, яке обов'язково проросте. І Бог буде підтримувати, бо як людина, можливо, ми маємо різні переживання. Я пройшов своє життя, я розумію, що якби не Бог, то те, що я мав би, я не мав. Я не можу сказати, от, хотілося, я кажу, іноді хочеться сказати, що от, якби не я туди поїхав, я це зробив. Але я розумію, що Бог дивиться в першу чергу на жертву, на ту ціну, яку ми платимо. І якщо ми вірні, Бог благословляє. Бог вірний ще більше, ніж ми. Бог ще більше хоче благословляти. Да, ми платимо ціну, а Господь уже созідає. Якщо ти заплатив ціну, очікуй результат, він буде. Він обов'язково буде в твоєму житті. Тільки ти не відмовся, а йди, дойди до кінця. І другий висновок – це притча Соломона 10.22. Ну, краще і я не сказав би. Господнє благословення збагачує.
і смутку з собою не приносить. Амінь. Амінь. Слава Богу. Що дійсно для нас дуже важливо усвідомлювати, що чому важливе Боже благословіння? Бо воно збагачує. Бо якщо дійсно ти довіряєш Богу, серце твоє буде наповнюватися радістю. Бог наповнить тебе радістю, і ти зрозумієш, що дійсно, Боже, я дякую тобі. Можливо, у мене були якісь свої розуміння і бачення, але я довірився тобі, і я благословений. І я по-справжньому благословений тобою. Це усвідомлення, воно приходить. Не бійся, можливо, зараз щось не так відбувається в твоєму житті. Довір Божу, Богу. Довір Богу до кінця. Покладись на нього до кінця, і Бог благословить. І я ще раз прочитаю, що Господнє благословення збагачує і смутку із собою не приносить. Твоє життя буде наповнене радістю. Що б зараз не відбувалося? Я хочу, щоб в цій молитві ми звернулися до Бога. Можливо, дійсно, для нас дуже важливо зараз обновитися. Обновитися в силі. Щоб Бог дав сили іти за ним. Щоб Бог дав сили іти до тих цілей, які ми вже поставили, до того бачення, яке ми маємо. Щоб Бог дав сили не боятися, скажімо, чогось нового прийняти в своє життя, вийти за ці межі, за які ми вже, можливо, виходить, боїмося, ми привикли до якогось комфорту, щоб Бог дав нам сили, щоб ми дійсно могли виконати волю Божу, Його призначення в усіх сферах свого життя, в служінні, в сім'ї, в роботі, я скажу, навіть в відпочинку, Бог хоче нас всюди благословляти. Бог хоче, щоб ми були повною мірою благословенні, щоб ми відчули і пережили Божу благодать в усіх сферах. Тож давайте ми щирими серцями скажемо, Боже, покладаюсь на Тебе, довіряю Тобі і прошу, обнови мене, щоб я міг іти далі, і Твоя благодать, вона умножалась. Отче Небесний, Святий Бог і Цар, ми дякуємо за Твою любов і милість. Боже, я ще раз хочу подякувати за Твою вірність, що Ти вірний, Боже, що Ти благословляючий і милуючий. Я дякую Тобі, Боже, що Ти розумієш нас так, як ніхто не розуміє. Ти відчуваєш і переживаєш всі переживання наші. Ти переживаєш за нас, Боже. Ти підтримуєш нас, навіть коли ми, Господь, не просимо і не нуждаємося, начебто, на наш погляд цьому. Але Ти завжди вірний, Ти завжди поряд. Я прошу, Боже, благослови нас, Отець. Благослови, щоб ми могли обновитися в силі і йти за Тобою. Можливо, в когось ослабла віра, Отче. Я прошу, укріпи його віру во ім'я Ісуса Христа. Дай сили, Боже, обнови в вірі, Отче. Можливо, хтось, Господь, перестав іти до цілі, перестав бачити, Боже. Дай цілі і бачення цим людям. Во ім'я Ісуса Христа. Обнови і дай сили, Господь, знову іти, Господь. Іти і перемагати, іти і отримувати, Отче. Я прошу, Боже, дай нам сили, щоб ми не боялись платити ціну. Я прошу Тебе, Господь, дай нам сили, щоб ми могли платити ціну до кінця, Господи. Щоб ми були схожими на Тебе, Отче. Щоб своє життя ми повною мірою довірили до кінця Тобі, Отче, тому що Ти вірний, тому що Ти хочеш благословити нас, тому що Ти любиш нас. Я ще раз прошу Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа, обнови нас, Господь, своєю силою, своїм баченням, Боже. Хай повнота Твоєї благодаті розкривається, Отче, і хай це місце, Боже, воно дійсно здійснюється в нашому житті. Боже, хай Твоє благословення нас збагачує і смутку з собою не несе. Я дякую Тобі за Твою милість і любов. Я дякую, що ми більше довіряти стали Тобі. Я дякую, що ми більше покладаємось на Тебе, Господи Ісусе. Я дякую, що Ти став нашим прекрасним партнером, Боже, в нашому житті. Благослови, Господь, щоб наші стосунки з Тобою не тільки кріпчали. Тобі за все слава, честь і хвала. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Слава Господу. Але ми звершимо ще одну молитву. І, мабуть, це для мене сама важлива молитва, яка може бути в житті кожної людини. Це молитва, коли Бог дарує тобі благодать. Це є молитва, коли Бог тобі дає, можливо, останній шанс, але Бог дає тобі нове життя. Коли Господь хоче тебе обновити, коли Господь хоче дати тобі просто силу іти і жити в цьому житті далі по-новому. Коли Господь дає тобі силу бороти всякий гріх, і перемагати всякий гріх в своєму житті. Це є молитва каяття. Коли ти повертаєшся від старого життя і йдеш за Богом. Бог хоче бути твоїм партнером по життю. Бог хоче благословляти тебе і Бог хоче тебе вести. Бог хоче кожен день тобі протягувати руку підтримки і допомоги. Я скажу так, що ти більше нуждаєшся в Бозі. Але Бог із своєї сторони, Він усе виконав.
батько віддав свого сина. Ісус пройшов свій земний шлях і пішов на хрест для того, щоб ти мав спасіння, для того, щоб ти мав перемогу над гріхом, для того, щоб ти отримав вічне життя, для того, щоб на законних підставах Він став твоїм Богом і твоїм братом, і твоїм другом. Бог хоче тебе благословити. Ісус пролив за тебе свою кров, і Він пройшов свій земний шлях до кінця. Якщо Господь стучить твоє серце, якщо ти нуждаєшся в обновленні, можливо, ти ще не разу не виходив, я запрошую тебе наперед. Бог хоче благословити тебе, Бог хоче дарувати тобі спасіння, Бог хоче дати тобі зовсім нове життя, якого в тебе не було. Я вірю, що Бог стучить в серця людей. Я знаю, що Господь дає тобі можливість. Не нехтуй нею, не нехтуй, Бог з своєї сторони все зробив. Він прийняв рішення, і Він прийшов до кінця. Можливо, тобі трошки важко піти наперед, можливо, ти думаєш, що скажуть люди, але хай це буде неважливо, я скажу, ми всі виходили, ми всі каялись. Люди будуть тільки радіти, що ти отримуєш нове життя. Бог хоче дарувати тобі вічність. Ще раз скажу, Бог хоче йти з тобою по цьому житті, бути твоїм партнером. Хоче тобі допомагати і протягувати руку допомоги. Але від тебе тільки требується те, щоб ти зробив крок і вийшов сюди наперед. Сам Ісус хоче благословити тебе. Сам Ісус хоче бути твоїм благословінням. Алілуя. Ми ще хвилину чекаємо. Я вірю, що Господь хоче дарувати свою благодать. Отче Небесний, я прошу тебе во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь. Благослови, Боже. Ти даєш можливість, Господь, змінити своє життя. Торкайся кожного серця. Боже, хтось, можливо, особливо зараз потребує цього. Я прошу, торкнись його. Ніхто з нас не знає, що нас очікує завтра. Але нехай Твоя благодать сьогодні, Господь, буде розкрита для дітей Твоїх. Отче Небесний, благослови, Боже, хто нуждається. Алілуя. Алілуя. Слава Богу. Я дивлюсь, всі спасені. Амінь. Амінь. Слава Богу. Ну, якщо ви всі спасені, то ми помолимося другою молитвою. Я вам хочу сказати, що дуже важливо, щоб дійсно Бог благословив і щоб храм наповнювався новими людьми. Ми начебто вже молили, щоб Бог поширив наші межі, да? Щоб Господь дав нам нових людей, щоб були ті, хто буде виходити на каяття, щоб дійсно Божа благодать вона не умалялась, тому що, я скажу, люди і сьогодні гинуть, і сьогодні люди втрачають життя, і ніхто не знає, що буде чекати кого завтра. Ми бачимо, що ми ніде не захищені, тому щоб дійсно Господь благословив і дарував благодать нам, щоб церква наповнилася новими людьми. Отець Небесний, Святий Бог і Цар, я дякую за Твою милость і благодать. Я прошу, Господь, благослови. Ще раз молю, щоб дійсно, Боже, межі церкви, вони розширилися, Отець. Щоб Твоя благодать, Господь, вона по-новому відкривалася. Щоб, Боже, була наповнена новими людьми, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Хай повнота Твоєї благодаті розкривається, Отче, во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, щоб, Боже, найближчим часом прийшлось перейти на два потоки. Во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, щоб церква була переповнена, Господи Ісусе, і тут звершувались кожного разу, Боже, молитви каяття, щоб Слово Твоє, Господь, було живим і діючим. І як написано в Слові, ежедневно прилагав спасаємо к церкві, щоб воно звершувалося во ім'я Ісуса Христа, щоб постійно на кожному служінні було каяття во ім'я Ісуса Христа. Ти, Бог, даруючий благодать і милість. Я дякую Тобі, Господи, за Твою милость і любов, яку Ти даруєш нам. Нехай Твоє ім'я прославляється, бо Ти є вірний. Тобі за все слава, честь і хвала. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Богу. Давайте ми прославимо нашого Господа.